На годиннику 13:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до новин. На Миколаївському комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» вперше за період існування провели процедуру евтаназії. Приспали 70 собак. Ця ситуація викликала гнів місцевих зоозахисників, що послужило причиною застосування процедури, дізнавалися наші кореспонденти. Кілька днів тому у цих ізоляційних вольєрах ще знаходилися собаки. За словами співробітників комунального підприємства, більшість з них перебувала там декілька років, мали дефекти психіки або були агресивними. Саме це послужило причиною для застосування евтаназії. Причиною послужив той факт, що собаки, які тут знаходились дуже довгий час, деякі хворі і деякі ті, що дуже агресивні і складають небезпеку для людей, з ним було потрібно щось вирішувати. Моя позиція така, що я в першу чергу захищаю інтереси містян, тобто людей, які пересуваються вулицями міста, і в мене дуже багато скарг на сьогодні. Ці собаки, вони тут знаходяться деякі до 3 років, тобто вони тут жили, їх годували за рахунок бюджету, вони за цей час отримали невеликовну психічну травму. То, що вам розповідав тут спеціаліст наш, це дійсно так, що собака, яка тут просиділа в вольєрі близько там 1,5-2 роки, вона вже не може бути випущена на волю, тому що в неї психіка зовсім поломана. Директор Центру захисту тварин зазначив, що процедуру проводили вперше, та не востаннє. Собак перевіряла спеціальна комісія. Олександр Голобройський розповів про процедуру. Згідно законодавства, комісія, яка має входити, комісійне рішення, тобто в нашому випадку це був ветеринар атестований і 2 кінологи. Вони оглядають собаку і приймають рішення, чи вона підлягає евтаназії, чи треба її на корекцію, чи на пристройство. Були оглянуті собаки, що знаходяться на КП. По 70 собакам винесене рішення. Є протокол комісії, є комісія, це всі дані є, всі документи є. Після того діє ветеринар, якщо так, на битовому рівні, то це 2 уколи. Тобто препарати допущені до використання при евтаназії, використовувалися виключно. Потім, тобто собаки, вони спочатку присипалися, для того, щоб не було страждань, як того вимагає закон. Після цього спеціальним препаратом присиплялися. На території підприємства є крематорій. Саме там спалили тіла собак. Ми зараз знаходимося возле крематора. Оборудование предназначене для зжигання біологічних відходів. В основному він зараз використовувався всі предыдущі 5 років для зжигання трупів, подобраних на вулицях міста. Після проведення этой вот эвтаназии, которая была в пятницу, здесь также были сожжены трупы животных после эвтаназии. Юрий Круцилов на підприємстві доглядає за собаками. Вважає метод евтаназії гуманним. Я на себе действительно почувствовал агрессию, потому что бывают собаки, которым приходится стоять по полчаса, по часу, чтобы ее утихомирить. Они кидаются. Если бывает агрессивная собака, ты можешь взять сапку и сапкой убрать у нее хоть как-нибудь вольер. То есть собаки, которые кидаются на сапку и нанося тем самым себе повреждения. А убирать надо, потому что это же антисанитария, вы понимаете. Цього ранку біля воріт центру зібралися зоозахисники. Оля, открой мне, пожалуйста, убери эту подпорку. Оля, убери подпорку, пожалуйста, отсюда. Депутата города Николаева не пускают. Да, открой подпорку, убери, я зайду. Подожди, депутат имеет право. Я снимаю, я имею право зайти на это предприятие. Люди не заходят, полиция. Сейчас директор не доверяет. Не надо мне, да. Подожди, мужчина, командир. Ну давайте так. Подождите, вы никто, чтобы... Мужчина, заходят депутаты. Вы даже не заместитель директора. Подожди, давайте на наши правила. Зоозахисниця Лариса Веселовська впевнена, що співробітники Центру захисту тварин жорстоко поводяться з собаками і не мали права їх присипляти. У нас є верховенство права, і у нас є закони України. У нас є закон України о жорстокому обращенні з животними. Так от, закон України о жорстокому обращенні з животними предусматривает усыпление животных только по показаниям, то есть очень больные животные, покалеченные животные, животные с бешенством. У нас на КП находились абсолютно адаптированные, поскольку они находились очень давно, мы не скрываем это действительно, что порядка 60 собак, которые больше чем 4-6 месяцев находятся на КП, но собаки были практически все адаптированные. 17 липня під час сесії біля Миколаївської міської ради зоозахисники зберуться, аби висловити депутатам своє невдоволення ситуацією на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин».
Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні перед засіданням чергової сесії Миколаївської міської ради із чорними кульками та плакатами вийшло близько 50 зоозахисників. Містяни виступали проти випадку масової евтаназії в комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Також пікетували співробітники житлово-комунальних підприємств проти нової компанії, яка відтепер обслуговує багатоквартирні будинки. З місця подій про протести та про хід сесії телефоном наша кореспондентка Олена Міщенко. Зараз триває засідання 40-ї сесії міської ради. Тому перед її початком зібралося два мітинги. Один стосувався роботи комунального підприємства «Центр захисту тварин», а другий стосувався результатів конкурсу на керуючих компаній. Зібрались представники житлово-комунальних підприємств, які виступили проти оголошення конкурсу на введення в місто компанії, яка буде надавати житлово-комунальні послуги. Зараз розглядається перше питання. Ці питання поставили наперед порядку денного. Відбувається питання щодо керуючої компанії. Готується до звіту заступник директора департаменту Олександр Репін. Депутати попросили, щоб він прозвітував, як відбувався цей конкурс і чому там вигравши один монополіст. Потім наступне буде розглядатись питання роботи комунального підприємства «Центр захисту тварин». Буде звітувати його директор Олександр Городський. Миколаївводоканал обмежив постачання води в Україні. В Миколаєві, зокрема, виник дефіцит хлору, який додають до проточної води для її очищення та дезінфекції. Чи є загроза для жителів міста та області, дізнавалась наша знімальна група. Ситуація виникла через те, що постачальник хлору, акціонерне товариство «Дніпроазот», відмовилося від своїх зобов'язань за договором. Всі області України опинилися в таких самих умовах. І на даний час всі водопостачальні підприємства використовують власні запаси хімічної речовини. Повного відключення не буде. Буде трохи знижений тиск в системі для того, щоб ми змогли трошки зекономити і ми змогли подовжити цей строк, на який в нас є запаси хлору. Постачальників хлору шукає держава. В Україні він є, але дорожче, ніж був. У зв'язку з тим, що трапилося, хлор подорожчав більш ніж у два рази. Тому в тарифі це не закладено, тому нам будуть потрібні ще кошти. Ми будемо звертатися до Миколаївської міської ради для того, щоб до кінця року, коли вже складеться ціна, для того, щоб до кінця року нам надійшла допомога з Миколаївської міської ради. Тепер тиск води в кранах українців в денний та нічний час залежить від того, наскільки швидко укладуть угоди з постачальниками хлору. Альтернативи йому немає. Його вартість закладена в тарифі, становить 2% від загальної суми. Хоч цифра і невелика, але все одно подорожчання хлору вплине на кінцеву суму. Не суттєво, підкреслив Борис Дуденко. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 12-й годині у Миколаєві провели технологічне розведення мосту через річку Інгул. У комунальному підприємстві експлуатаційно-лінійного управління автодоріг повідомили, що це потрібно для завершення налагоджувальних робіт гідронасосів після капітального ремонту. Уся процедура зайняла близько 15 хвилин. Це були всі новини на сьогодні. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!